Доброго дня, 17 година на часі, випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. 9 адміністративних протоколів склали патрульні за порушення протиепідемічних обмежень в обласному центрі. Це недотримання маскового режиму, обсервації, робота кав'ярень з порушеннями карантинних вимог. Про це розповіла старша інспекторка прес-служби управління патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк. За її словами, сьогодні патрульні здійснювали контроль за дотриманням карантинних вимог у громадському транспорті Хмельницького. Чи зафіксували порушення під час перевірки, бачив мій колега Михайло Жила. На зупинці дитячої лікарні в обласному центрі працівник патрульної поліції заходить в тролейбус, котрий слідує за маршрутом 7А. Доброго дня вам. Всі дотримуємося карантинних заходів, маска. Все, стоячих немає. Порушників правоохоронці тут не виявили. Контролер тролейбусу, що слідує за маршрутом 7А, Оксана Петелько, каже, при вході до транспорту одразу нагадує пасажирам, що одягали маски. Попереджаємо, питайте пасажирів. Ми просимо, що вдягайте маски. Про карантинні обмеження знає водій 40-го маршруту Микола. Переконує, виконує їх. Не дотримуємося, люди дотримуються масочного режиму, карантин, всі розуміють. Сидячі місця, тикано, щоб були сидячі місця. За словами пасажира 52-го маршрутного таксі Михайла, у громадських місцях він постійно носить маску. Ходимо постійно, і в магазини, і до магазину постійно маска. І в транспорті всі сидячі носять. І пасажири, і водії у громадському транспорті мають бути у масках або респіраторах, каже прес-офіцер патрульної поліції Роксолана Вавренюк. Відпрацювання по виявленню порушення норм карантину водіями та пасажирами громадського транспорту. А саме згідно постанови Кабінету міністрів, а саме внесення змін про продовження карантину до 31 липня, також внесені зміни про те, що дозволяється перевезення пасажирів визначену кількість технічним станом транспортного засобу, а також перевезення пасажирів у засобах індивідуального захисту. За словами Роксолани Вавренюк, за порушення карантинних обмежень посадовця можуть оштрафувати максимум на 170 тисяч гривень, громадян – на 34 тисячі. В основному це патрульні проводять профілактичні бесіди для того, щоб в першу чергу донести як водіям, так і пасажирам, що це в першу чергу їхнє здоров'я, безпека, життя, для того, щоб унеможливити зараження в громадському транспорті пасажирів, оскільки є дуже таке значне скупчення людей. За дане правопорушення передбачено відповідальність згідно статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення з накладенням стягнення на громадян від 17 до 34 тисяч гривень. Під час сьогоднішнього рейду порушень карантинних вимог у громадському транспорті патрульні не зафіксували, каже Роксолана Вавренюк. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. На Хмельниччині від COVID-19 одужали троє людей – двоє з Хмельницького та одна з Кам'янець-Подільського району. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, станом на цю годину зафіксовано в області 625 лабораторно підтверджених випадків інфікування коронавірусом. З них 49 дітей, 101 у медиків. Нагадаю, за минулу добу у Хмельниччині зареєстровано 3 нових випадки зараження вірусом COVID-19. Один у Білогірському районі, два в місті Старокостянтинів. Від початку пандемії на Хмельниччині 494 особи одужали, 15 людей померли. Найбільше хворих у місті Кам'янець-Подільський – 127, найменше – в Полонському районі – один випадок. Внаслідок негоди на Хмельниччині підтопило приватні домоволодіння. Рятувальники розчистили проїжджу частину від повалених дерев. Про це розповіла пресофіцер Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Марина Козак. За її словами, у селі Вишнівчик Чемеровецького району за допомогою пожежної автоцистерни, мотопомпи та пожежних рукавів відкачали 260 кубічних метрів води з криниць, підвалів та з подвір'їв домоволодінь. Внаслідок сильної зливи були підтоплені приватні домогосподарства в селі Вишнівчик Чемеровецького району, де надзвичайники 20-ї державної пожежно-рятувальної частини відкачали понад 260 кубічних метрів води. На Львівському шосе в обласному центрі внаслідок сильних поривів вітру на легковий автомобіль впала гілка дерева. Рятувальники, які прибули до місця події, розрізали гілля та звільнили авто. В селі Бахматівці Хмельницького району на території будинку інтернату для людей похилого віку та інвалідів внаслідок сильних поривів вітру впало дерево на покрівлю господарчої будівлі. Надзвичайники за допомогою аварійно-рятувального обладнання розпиляли його на частини та розчистили покрівлю. Також рятувальники розчистили від повалених дерев дорогу державного значення, каже Марина Козак.
На автодорозі з Житомир-Чернівці, поблизу села Ходорівці, Кам'янець-Подільського району, внаслідок негоди впало два дерева на проїжджу частину і перекрило рух автотранспорту. Бійці 6-ї державно-пожежно-рятувальної частини за допомогою аварійно-рятувального обладнання оперативно розрізали та прибрали гілля і розчистили проїжджу частину дороги. СІЗО розташоване серед міста Хмельницького, в Міністерстві юстиції планують перенести за межі міста. Така можливість є, але на неї наразі немає грошей, розповідає Суспільному міністр юстиції Денис Малюська. За словами посадовця, це може стати реальністю тоді, коли депутати Верховної Ради підтримають законопроєкт, що дозволить продавати в'язниці та СІЗО, які не використовуються чи знаходяться у поганому стані. Іноді мова може йти про сотні мільйонів гривень продажу однієї установи, навіть заморожені, яку ми не використовуємо. Буде велика програма переносу слідчих ізоляторів з центрів міст на околиці або промислової частини. Питання тільки в коштах. Знову ж таки, приймає Верховна Рада відповідний законопроект, який дозволить нам продаж і зберігати 70% від продажу в спеціальному фонді будівництва і реконструкції. Імовірно, черга дійде і до міста Хмельницького. Нагадаємо, 20 червня Денис Малюська відвідав Хмельницьке СІЗО. У рамках пілотного проєкту надання платних послуг ув'язненим там відкрили камеру з поліпшеними побутовими умовами. Африканських мармурових сомів вирощують на аквафермі в Теофіпольському районі в селі Волиця. Це єдине підприємство Хмельницької області, де розводять таку рибу, каже начальник управління департаменту розвитку агропромисловості області Вадим Конончук. За його словами, акваферми мають гарні перспективи в Україні, адже в Західній Європі саме в штучно створених водоймах вирощують більше половини промислової риби. Який він африканський мармуровий сом і що з нього виготовляють на підприємстві в села Волиця, дивіться в сюжеті. Африканський мармуровий сом схожий на європейську, але має й відмінності. Його звивисте тіло нагадує вугра, він має більше вусів, його м'ясо не має запаху та присмаку на мулу. Тим більше в штучно створеному середовищі, каже рибовод-технолог підприємства Олег Король. Ферма розрахована на вирощування за рік біля 200 тонн риби. Зі слів технолога, в сумів гарний апетит і вони швидко ростуть. За ці якості й вирішили в Волиці вирощувати саме їх. Рибовод годує дворічних сумів кормами, які містять рибне борошно, рослинний протеїн, пшениці, кукурудзу та натуральні вітаміни. Вода в басейні надходить чиста зі свердловини, однак, розповідає технолог, має два ступені очищення – механічний та біологічний. Стороннім без засобів захисту заходити в приміщення не можна. Установка замкнутого водопостачання, ми не маємо ніяких хвороб, ми не маємо ніяких паразитів. І ця наша риба абсолютно гарно проходить лабораторію, всі тести, вона є екологічно чистою. За неповні півроку мармурові суми виростають до 2 кілограмів із малька. Його з ікри вирощують в інкубаторі цього ж підприємства. На облаштування акваферми, каже власник Василь Кравчук, витрачені мільйони, а коли настав час реалізовувати перші партії живого сома, покупців не було. Я чуть-чуть навіть трошки якби опустив руки, тому що риби ми виростили десь до 30 тонн, а її не забирали. І ми почали шукати якийсь вихід. Вихід знайшли в налагодженні переробки, каже підприємець. М'ясо сумів почали коптити гарячим та холодним методами, маринувати в пряному розсолі та виготовляти два види ковбаси – рублену та із фаршу. Готову продукцію почали купляти, а власник, каже, замислився над виходом на європейський ринок. Україна не повинна бути сировинним придатком, а переробляти свою продукцію. Потужності цього виробництва розраховані для виходу на великі ринки, в тому числі країн Західної Європи. Такі акваферми в Україні з'явилися відносно недавно, але мають великі перспективи, розповідає начальник управління Департаменту розвитку промисловості та АПК області Вадим Конончук. Стосовно саме цієї акваферми, то з його слів продукція знайде свого покупця. Перспективу не мають. Є категорія людей, яка зможе собі дозволити споживати в їжу більш такі цінні види риб. У нас вирощує короб як культурна риба, але в багатьох країнах вона рахується як дуже цінною рибою. Це можна на цьому заробляти, чому не працювати? Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск завершено. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує свою роботу. Щоб ви могли побачити більше новин в наших вечірніх випусках о 19 та о 20.30. До зустрічі!